Свого часу родина Дярць здала землю в оренду під сільськогосподарські угіддя, проте, на думку власника паю, орендар вирішила порушити умови договору. Мама здала їм в оренду нашу землю для сільськогосподарського використання. Вони мали на ньому використовувати або для сінокоса, або для кукурудзи, або зерна. Без нашої згоди, без маминої згоди, без письмової, без усної, вони взяли на нашій території, відкрили кар'єр. І з нашої території добувають пісок. Щоб вирішити це питання, намагались вийти на зв'язок з пані Оксаною. Розповідають, одного разу у них навіть відбулась зустріч. Оксана Біро не хоче на зв'язок так ні з ким спілкуватися, але через бухгалтера. Ми йому передзвонили, щоб не качали з нашого пая пісок. На що він сказав, що добре, що зараз я їй передзвоню, повідомлю, зустрінемося. Ми в Мукачеві зустріли з Оксаною Біро, зустрілися, і ми переговорили, що з нашої території пісок, щоб вони не викачували. Вони казали, що добре, що вони не будуть викачувати. А цей рік знову викачують. Проте зараз орендарка знову ігнорує будь-які прохання про розмову та вирішення ситуації, каже Тамара Дєрть. Вона на зв'язок з нами не виходить. Ми дзвонимо бухгалтерові, він скаже, добре, зараз передзвоню, що вона скаже, вона не каже, нічого не говорить. І далі вони собі роблять, що вони хочуть. Для них, напевно, для неї людей не існує, тільки вона сама. Зараз пані Тамара хоче розірвати договір. Я хочу з ним розірвати договір, і я хочу, щоб її поставили на місце, так як вона не поступає з людьми по-людськи, а по-свинськи, бо це не по-людськи, як вона робить. Дали їм люди оренду землю, нехай робить, як на тому, в договорі включено, і нехай вона так поступає з людьми по-людськи, бо вона, напевно, людей не вважає за людей. Щоб вирішити цю ситуацію, родина Дєрць зверталась і до прокуратури, і до поліції. Поліція приходила сюди, опергрупа приходила, і на даний час вони нічого не можуть зробити. Вони пояснюють, що це не їхня структура, це є приватна власність, ми дали в оренду. Ми дали в оренду для сільськогосподарського призначення, не для кар'єра. Про проблему цієї ділянки знають у сільській раді, кажуть, проблема існує вже роками. У 98-му році, здається, вони мали державний акт, 4,2 гектара для ведення фермерського господарства СВГ «Крісто». Потім то було за межами населеного пункту. Потім у 2002 році, так як то було за межами населеного пункту, значить, їм рішенням районної ради було дано зміну цільового призначення. У 2006, 2007, 2008, 2009 роках стали депутати звертатися до сільської ради, створювати комісії, писати на екології, на область. Потім депутат районної ради звертався на сесії райради і до прокурора обласного, і до генерального прокурора, що вони вийшли за межі своєї площі під зміну цільового призначення, розробили площу там, де не змінено цільове призначення свою, і потім вийшли за межі своєї власності на приватну власність. Через ситуацію, що склалась, кілька родин втратили частину своїх паїв, а вже тривалий час за зверненням родини Дєрть різні інстанції розглядають це питання. Ми про це говорили і в області, і на комісіях, і депутати на сесії створювали комісії, йшли обстежувати, там навіть було і М-студіо, і 1+1, і Інтерканал, що якоби площа вийшла за межі їхньої приватної власності. Були звернення, я ж говорю, і на генпрокурора, і на обласного, і на районного прокурора. Інспекція ходила, передивлялася, геодезійку робили. От я не володію зараз інформацією, чи дав їм Міністерство екології дозвіл на проведення ліцензії. У них ліцензія була із 2004 по 2014 рік, тобто на 10 років. Але ліцензію не погоджує ні сільська рада, ні районна рада. Зараз новим законом, вроді би, обласна рада дає акт гірничого відводу. Тобто виходить, що це питання можна врегулювати лише після того, як обидві сторони знайдуть компроміс або ж хоча б просто вступлять в діалог. Проте, чи вийде інша сторона, наразі питання відкрите. Протягом тижня ми намагалися зв'язатися з орендарем вказаних земельних паїв, однак, на жаль, на зв'язок вони так і не вийшли, тому ми залишаємо майданчик відкритим і для них, і очікуємо на їхні коментарі.